Шановні колеги, доброго дня. Доповідь, яку ви зараз почуєте, вона не стільки медична, вона скільки, мабуть, більш глибинна і власна, тому що всі ми цей процес пережили і переживаємо далі. Це унікальний досвід, який хотілося б кудись проміняти і комусь віддати, але, на жаль, він наш. І нічого ми з цим не зробимо. Це про те, як працювала наша лікарня, як із передової стала тиловою, чим ми зараз займаємось на даний момент. У мене абсолютно відсутній конфлікт інтересів. На фрескі ви бачите істоту, яка дуже схожа з тією, що це все розпочала. Один із європейських храмів. Тобто конфлікт інтересів, я думаю, що є у нас у всієї країни з нею. Тобто це справжній конфлікт інтересів. Так, коли кажуть, що війна почалася несподівано, це неправда. Війна почалася не несподівано, ми до неї готувалися. Звичайно, не всі. Багато було людей, які безпосередньо відповідають за підготовку, за цивільну оборону. Вони якраз готувалися менше всього, як це не дивно. Але медики готувалися, тому що розуміли, що ситуація буде, і ми мали бути готові до стрімкого зростання кількості постраждалих і потреб у медичній допомозі. Зрозуміло, що в організації медичної допомоги в першу чергу має значення адміністрація, це забезпечення всіми розхідними матеріалами, киснем, газами і робота хірургічного стаціонару. В першу чергу відновили бомбосховище, запустили дизельний генератор, це відбулося рівно за добу до початку військових дій, як зараз пам'ятаю, це було 23 лютого. Так. Наказ по лікарні був випущений, де в наказі були прописані, як нам на той момент здавалося, всі базисні речі, які були необхідні на даний момент. Також в наказі було прописано перевід лікарні на військові рейки і функціональні обов'язки кожного. Також слід відмітити, що розбирався план по масовому прийому поступлень постраждалих, готувалися приймати якомога більше пацієнтів, які зазнали пошкоджень чи поранень безпосередньо в нашому Голосіївському районі, і орієнтувалися по даній концепції класично на ті схеми, які вже були застосовані. І дуже приємно, ви бачите на слайді, не хочу запускати відео, один із наших лікарів, який вже пройшов чудову школу в лікарні Мечникова в свій час, і займався тією самою спробою. І починаючи з 23 лютого у нас відбувалися інструктажі, відбувалися вони і 24, і 25 лютого, формувалися сортувальні бригади, які були готові надавати медичну допомогу пацієнтам, які на той момент мали поступати. Враховуючи відсутність безпосередніх приміщень, приймальне відділення було розташовано для тріажа на хірургічному корпусі, там, де був найбільший хол, сформовані сортувальні бригади і далі вже готувалися до прийому поранених. Відповідним чином були зони: жовта, зелена, червона і, на жаль, чорна. Персонал був розбитий, всі чекали. В той час, поки відбувалося у нас очікування, персонал знаходився у бомбосховищі, функцію якого виконував підвал хірургічного корпусу, де всі чекали своєї черги для надання медичної допомоги. Наша лікарня знаходиться не так далеко від того місця, якого на даний момент знає весь світ. Всього лише 51 хвилина, якщо їхати на автомобілі, це зараз, тиждень чи півтора назад, коли вибирав. Але на той момент ми не були передовим госпіталем, тому що до нас пацієнти практично не доїжджали. Ми приймали більшість пацієнтів, це поранення тероборони, які були в Голосіївському районі, або тих людей, які на той момент не виїхали з Києва, у яких були проблеми, причому надавали допомогу і дітям теж, чого ми раніше, в принципі, не робили. Швидкою допомогою були проблеми, тому що швидку на той момент обстрілювали, велика кількість диверсійних груп. Унікальність цієї війни на той момент полягала в тому, що була електрика, був інтернет і був мобільний зв'язок, тому відстежували все, що завгодно. І плюс на той момент ми спілкувалися зі всіма медичними установами міста Києва і вирішували проблеми, де кому допомогти. Тобто забирали там з Добробута пацієнтів, переправляли,
вирішували ті проблеми, які були при даній ситуації. Накопили невеликий запас бомбосховища, головне, що це був дізель, і була харчова вода. Весь персонал лікарні, це моя сім'я, всі жили безпосередньо в шпиталі, і це слід враховувати для медичних адміністраторів, тому що якщо виникають подібні ситуації, ви нікуди свою сім'ю не заберете, вони мають бути поруч із вами. Так. Захист забезпечували лікарня група військових, які на той момент у нас перебували, у нас же жили, тобто вони запровадили пропускний режим, і, як покажуть події далі, це в чомусь нас вберегло. Це на фото бачите одну із диверсійних груп, яка на той момент пересувалася по Києву в мікроавтобусі. Одна швидка до нас приїжджала, після того, як була влаштована перевірка, вони стрімголов поїхали. Тобто, чи була це ця саме диверсійна група, яка питалася до нас проникнути, чи інша, не можна сказати, але такі події мали місце. Лікарня жила на той момент за рахунок гуманітарної допомоги, і ми виконували функцію гуманітарного хабу в плані розподілу засобів і відправляли на передову, яка на той момент проходила в Бучі і в Ірпіні. На третій день війни була розбомблена киснева станція на оболоні. На той момент у нас залишалося кисню в наших бочках десь на 2-3 тижні. Нам дуже допоміг ВОЗ, який на той момент поставив станцію. Вона у нас запрацювала через місяць, і те, що вирішило нашу проблему і вирішує проблему на даний момент. Такі фото є стандартом для будь-якої клініки. Ми отримували і отримуємо гуманітарну допомогу із інших місць, і реально вона забезпечує від 40 до 50% потреб лікарні. Ви ніколи не знаєте, як будуть себе вести ваші працівники, коли починається війна. До цього треба бути готовим. І в першу чергу будь-якої людини виникає таке відчуття, яке називається тривога. Наприклад, у нас лікарню в перший день війни покинуло 4 провідних хірурга, які мали вирішувати проблеми. Інші всі залишились, причому дуже велика честь їм шана. У нас працюють лікарі з Білорусі, які на той момент і не поїхали, і залишились далі під час всіх військових дій. І першою реакцією на війну є напад. Да? Тобто напад – це відоме фото, роздача автоматів на оболоні, коли саме це призвело до того, що диверсійна група була знищена. Наступна – це втеча. Абсолютно закономірна реакція і дуже погана реакція для медичних адміністраторів, тому що ви можете залишитись без персоналу. На жаль, в деяких київських лікарнях так і відбулося. І найбільш розповсюджена реакція, яка є у більшості людей, це завмирання, це вичікування, що буде далі. Тобто так в більшості вів себе медичний персонал, ми зберегли свої кадри, у нас залишились всі, хто був на робочому місці, а всі ці тривоги, реакції на війну, вона йде з наступними поведінковим ланцюжком. Це ситуація, думка, емоція і поведінка. І ось поведінка у всіх людей є абсолютно різною. Кінець березня, від Києва війська відійшли, і наша лікарня поступово починає повертатися до рутинного життя. І в цей час, починаючи з квітня, починається прийом поранених. Прийом поранені, які поступають, йдуть на той момент ще достатньо легкі, ще немає у нас значного транспортування. Люди поранені, які отримують, це в основному мінно-вибухові травми, так, ампутації кінцівок в достатньо великій кількості. Так, на той момент ще не надходили, але патогенетично це ті проблеми, які є у пацієнтів. Також черепно-мозкова травма, причому слід відмітити, що легка черепно-мозкова травма – це теж величезна проблема для лікувальних закладів, тому що цей пацієнт потребує довготривалого лікування і реабілітації. Також на даний момент у поранених зустрічаються в великій кількості пошкодження спинного мозку, поранення живота і грудної клітки дещо менше в порівнянні з минулими військовими діями, але те, що збільшилось, це травматичні пошкодження очей, і це ще слід враховувати, тому що застосовуються різного роду агенти. Величезна проблема, просто величезна, наслідки якої ми ще навіть собі не уявляємо, але за даними американських статистичних баз, частота посттравматичного стресового розладу
від 20 до 50%, тобто і найгірше, що він виникає не завжди зразу, а через деякий проміжок часу. Також до надвеликої проблеми відноситься депресія чи різного роду психотичні реакції, які ви бачите на слайді. Це тривожні розлади, самогубство. Потім у пацієнтів за даними статистики, які перенесли ампутацію, частота ПТСРів і посттравматичних розладів набагато більша, ніж у іншої категорії пацієнтів. Також великою проблемою для пацієнтів це є хронічний біль. Хронізація болю пов'язана безпосередньо з травмою, і це слід враховувати при наданні медичної допомоги. Пацієнти страждають від впливу шуму, це акубаротравми, які отримували достатньо багато на початкових періодах, зараз менше, токсинні, отруйні речовини. Також соціально-стресові фактори. Війна – це дуже страшна річ, коли зіткнутися зі сценарієм вбити або бути вбитим і весь час в ньому перебувати протягом місяців. Це одна із найбільших соціальних проблем, яка взагалі може бути з людиною. А тепер медична проблема. Проблема номер один, як я рахую на даний момент, це інфекції, тому що всіх пацієнтів, які ми отримуємо, відсотків 90 реально ми отримуємо пацієнтів інфікованих, як тилова лікарня. І слід відмітити, що за даними так само американської статистики, ми отримуємо пацієнтів, які інфіковані назокоміальними штамами, які є надзвичайно резистентними до антибактеріальної терапії. Це не тільки наша проблема. З Криму все почалося, Кримом все закінчиться. Флоренс Найтінгел вперше описала нозокоміальні інфекції під час Кримської війни у травмованих пацієнтів. І одне із найкращих керівництв по профілактиці інфекцій у пацієнтів з комбінованими травмами. Це найбільша медична евакуація в історії України. Ми прийняли 24 реанімаційних пацієнта з сходу України, причому слід відмітити, були завалені повністю наші реанімації, і слід відмітити, що із 23 обстежених пацієнтів тільки у 3 пацієнтів не було виявлено культури, а у більшості пацієнтів, це 4 із 6, було по 4 і по 3 культури, тобто вони всі висівалися, всі ці культури були назокоміальні. Ось така категорія пацієнтів, яких ми отримуємо, це якби наша біль і величезні проблеми з такими діагнозами на даний момент. І що слід відмітити, що флора, яка висівається у даної категорії пацієнтів, це флора грам-негативна, яка надбана в хірургічних стаціонарах по всіх шляхах медичної евакуації. І справитися з цією флорою тільки можна за рахунок синергізму. Це той самий пацієнт, це перший військовий в історії медицини української, який був під'єднаний на екстракорпоральну мембранну оксигенацію. На жаль, він не вижив. У нього був діагностований постковідний міокардит, який у нього усугубився під час такого надвеликого травматичного пошкодження. Витягнути ми його не змогли, але незважаючи на все, це пробували. У нас, до речі, вже 3 військових пройшло через ЕКМО-підтримку. Якщо ми візьмемо, то по бак-пейзажу за 5 місяців 2022 року ви можете побачити, шановні колеги, на екрані, це, як правило, займає трійка. Це клепсіела пневмонії, ацетобактер Баумані і клепсіела аерuginosa. Відділення інтенсивної терапії. Можна побачити, що найбільшу кількість мікроорганізмів складають у нас грам-негативна флора, і на першому місці стає клепсіела пневмонії. Так само з ран висіваються найбільше мікроорганізмів, таких як клепсіела пневмонії, псевдомонас аерuginosa. З'явився новий мікроб, це провіденція стюарті, який також є проблемним, тобто і не дає нам нормально підняти голову, особливо у важких пацієнтів. Якщо ми візьмемо структуру ентеробактерій, то в відділеннях в лікарні на даний момент, в принципі, є дуже погана ситуація, коли більшість ентеробактерій виявляється клепсіела, яка продукує бета-лактамази розширеної дії. Грам плюс, ну тут все зрозуміло, на першому місці золотистий стафілокок, а ось із неферментуючих бактерій, то приблизно синягнійка, ацетобактер ділять пальму первенства і вони розташовуються пополам. Які є проблеми? Проблеми те, що у нас на даний момент
є трійка мікроорганізмів, які ввозом внесені до найбільш небезпечних мікроорганізмів. Це кліпсіела пневмонії, це ацинетобактер баумані і це псевдомонас аерuginosa. І ось чутливість до препаратів, шановні колеги, ви бачите на слайді. Але є ще інша проблема. Проблема полягає в тому, що лікування потужними антибіотиками призводить до того, що з'являються ще більш потужні мікроорганізми, провіденція Стюарті і розвиток псевдомембранозного коліту. У нас вже є 3 пацієнтів, які мають псевдомембранозний коліт за даний час. Чому? Тому що на етапах евакуації відбувається безпосереднє інфікування пацієнтів, які призводять до таких наслідків. Пацієнт іноді за 2 доби може пройти 3 шпиталя, де він збирає всю інфекцію. І найбільша проблема – це, звичайно, група Escape, де пацієнт набуває всіх інфекцій, які властиві для даного шпиталю. Потім він потрапляє до нас і починається головний біль, як його лікувати. Також слід відмітити, що госпіталя на периферії дають антибіотики в залежності від ситуації, що у них є. Це також призводить до зростання кількості назокоміальних інфекцій. І тому весь цей ланцюг призводить до величезних проблем. У нас в клініці проходив аудит, я теж всім раджу, це група добрих самаритян, або сумка самаритянина, які можуть вказувати на ті проблеми, які є у вас в стаціонарі. Вони у нас працювали 3 тижні. В кінці вони видали кінцевий репорт, де розмістили, які проблеми у нас є в стаціонарі, які можна вирішувати. Ми живемо в дуже складний час, ми прекрасно розуміємо, що ми переможемо і все у нас буде добре, а це малюнок моєї дитини на 3-й день війни. Тобто ви можете побачити, що буква В тут означає дещо інше. Це саме те групування, яке нас атакувало. Шановні колеги, гарного дня і гарного тижня, і все у нас буде добре. Greetings from South Africa. I am Dr. André Theron, regional anesthesiologist and fellow of regional anesthesia. Today I would like to talk to you about motor sparing blocks for the battlefield. Now, since February this year, when this horrific onslaught started, there have been thousands of servicemen and women as well as civilians that have been injured to such an extent that they need specialized medical care. Due to logistic and supply chain difficulties, and the ever-shifting front lines and war zone, the injured sometimes have to be transported vast distances to find field hospitals or more permanent areas of care. Transport can in most times be delayed or impossible due to ongoing fighting, bombing, thus the need for point-of-care solutions for pain management to retain mobility for these patients so that they can be transported easily. Now, why motor sparing blocks? Well, for a very simple few reasons. Firstly, their range of motion is kept. Muscle strength stays close to normal. Soldiers can remain functional so that they can evacuate or continue with some form of their service. No opioid-related side effects, so you don't have decrease in mental capacity, you do not have any of the respiratory complications. Then decreased costs, because regional anesthesia doesn't cost much. Then also some procedures can be done at a field hospital or medical tent under regional anesthesia that would usually require a hospital. The blocks that we will use, there are a magnitude of them. I will look into a lot of them, but we won't have time to go into exquisite detail on all of them. So the blocks that have been safely used in remote settings, they're using for fracture reductions, for splinting, for incision and drainage, and then complex wound care as well.
then also for forearm body removal. Now, which blocks are suitable for these kind of procedures? Let's have a look. So, firstly, scalp blocks. Superficial cervical plexus blocks, and this is specifically useful for tracheostomies, awake tracheostomies, but I will go into the indications for these blocks as we speak about the blocks. The clavipectoral fascial block, this is a very new described block, and this is specific for clavicle fractures. The suprascapular and axillary nerve blocks for shoulder trauma, the forearm or wrist blocks for any kind of distal forearm and or hand trauma. Erector spinae and intercostal nerve blocks for thoracic trauma, then the Peng block for hip trauma, adductor canal blocks for any knee-related trauma, then genicular nerve blocks as well for knee-related trauma, the IPAC for posterior knee and or cruciate ligaments, and then ankle blocks. Okay, let's look at scalp blocks. Scalp blocks can easily be done. This does not necessarily need to be done with ultrasound. You can use landmark techniques, and I'll tell you a little bit about that just now. So the nerves in question are the supratrochlear, supraorbital, the zygomasticotemporal, the auriculotemporal, the greater auricular nerve, inferior occipital, and the greater occipital, or lesser occipital and greater occipital nerves. They supply most of the scalp as well as skin overlying. So this is the dermatomal distribution of these nerves. You can block either just the one side of a patient or bilateral, and this can very easily be done. So the supraorbital and supratrochlear with injection of 3 to 5 cc's just above the supraorbital notch where your supraorbital artery exits. 3 to 5 mils there, and that would block the entire front of the scalp. The zygomasticotemporal, if you made a wheel from the glabellus over this area, staying above the zygomatic process, that will cover most of there. Then the anterior or the occipitotemporal, auriculotemporal, sorry, nerve. This is also fairly easy because you can feel the temporal artery, and just so long as you block this above the level of the zygomatic process, because if you go below it, you are at risk to block the facial nerve as well. So in this is fairly easy to do. Then the greater auricular nerve is part of the superficial cervical plexus, as well as the lesser occipital nerve. So they will be blocked if you block there, or you could do a skin wheel in this area from the mastoid process towards the occiput, just underneath the skin, and you will cover both of them. All these nerves are very superficial. Then the greater occipital lies right next to the occipital artery at the posterior area here. So if you feel the artery and you just go right next to it towards the side of the ear, then you would be able to block the greater occipital nerve as long as you're on the scalp level here. And this can sufficiently be blocked by 20 to 30 cc's of local anesthetic. And you could do even an awake craniotomy should you be necessary. Then, okay, the superficial cervical plexus block. This is very easy to do. Also do not need an ultrasound, but you can use an ultrasound.
to pinpoint it, especially if you wanted to block specific nerves in this group. Now, remember I said the greater auricular as well as the lesser occipital nerves come from there. So the sternocleidomastoid muscle at the apex of the posterior triangle or the punctum nervosum, that's where the nerves exit and go deep, superficial underneath the skin. So if you injected at this level or just made a skin wheel posterior to your sternocleidomastoid muscle, 5 to 10 cc's of local anesthetic in this area will block the entire neck right up to the midline. So you could do an awake tracheostomy if you did this bilaterally. Remember then just to do a transtracheal injection of local anesthetic as well, just to numb the trachea. This is very useful for any kind of wounds or suturing in this area. Now the clavipectoral fascial block, this block has not been used widely or studied widely, but I have used it several times, especially in elderly patients who undergo procedures to the clavicle, especially after fractures, under local alone, so no other anesthetic necessary. Clavipectoral. Now, what is necessary is medial to the fracture and lateral to the fracture. You would, with ultrasound, find the clavipectoral fascia. That's where the pectoral or pectoral major muscle joins onto the clavicle itself. There is a small layer of fascia. That is where you would inject your local anesthetic. So 10 cc's of local anesthetic, medial, 2 centimeters medial to the fracture, and 10 cc's of local anesthetic lateral to the fracture. What you see is our clavicle here, pectoral major, this is subclavius, and right above there, between subclavius, pectoral minor, and the clavicle, this is our clavipectoral fascia. You would come in with your needle onto the clavicle itself and inject in this fascial. Now, what you would see medial and lateral is your local anesthetic spreading above and sometimes below. Below would be difficult to see with the ultrasound, but you see spreading of your local anesthetic above in that fascial plane, both medial and lateral. And this is sufficient not only to block all the bony contributions to the nerves, as well as the superficial skin overlying that. This helps with pain. You can set it, and you can even do a full clavicle repair under this block alone. A little bit on shoulder anatomy. We have two major components that supply the shoulder joint as well as the muscle surrounding that. So very important in doing these blocks is to know that when you're doing a suprascapular nerve block, or the next one we're looking at is an axillary nerve block, that there will be some motor component. Now, to minimize the motor component, you would use a smaller volume and lower concentration of local anesthetic. So instead of using your 0.5% bupivacaine or ropivacaine, you would use a 0.125 or a 0.25%. That would mean that you would still have some motor function, but with analgesic effects. Now, the suprascapular nerve contributes about 60 to 65% of the shoulder joint. So if you have shoulder pathology or upper humeral fractures, this is the nerve to block.
where you would block it in the suprascapular notch just here. That is so that you do have some motor sparing. You would have the suprascapular muscle spared, as well as some component of the infraspinous muscle. Is the greatest contributor to the shoulder here. I won't go into too much detail with the posterior. Just a reminder that our axillary nerve supplies the bone overlying there and the deltoid muscle. So be very careful when blocking the axillary nerve because you will have deltoid weakness. Easy to see where it comes out here from our quadrangular space. It goes with the posterior circumflex humeral artery, and that's what you're looking for between the teres minor and teres major muscles, and in that area is where you would inject for your axillary nerve. Then just a reminder as well, your suprascapular or supraclavicular nerves supplying the skin overlying there. So if there is painful skin lesions, remember our superficial cervical plexus block. That is the block that you would do for this as well. Just the specific nerves, whether it be medial, that is a component that would be blocked by our clavipectoral nerve block, and then the middle and lateral components will be blocked by our superficial cervical plexus block. Good. The axillary nerve and the suprascapular nerves on ultrasound. So what we see is our suprascapular muscle with our trapezius above that. Then we see our scapular notch here and the spine over here, the suprascapular artery and the nerve. And that's where we would inject, and usually 5 cc's of local anesthetic would be more than sufficient to block. Now, if you wanted to cover the anterior component, the subarachnoid bursa area, or the coracoid process, or the clavicular acromial joint, then it's important to get that medial compartment or medial branch to the suprascapular nerve as well, and that you would, if you go a little bit higher, and this is the subomohyoid approach. So we're looking for omohyoid muscle. There is our supraclavicular plexus, so the superior trunk, middle trunk and inferior trunk, the subarachnoid artery, and the most lateral nerve in this superior trunk, that is our suprascapular nerve. If you block it here with a very low concentration, you have blocked most of the pain to the shoulder with minimal functional problem. And as I said, the axillary nerve block, you will see teres minor and teres major, and on the humeral shaft, what we would see is the posterior circumflex artery and then the axillary. Then the ultrasound guided forearm block. If you only wanted to block the components for the hand or distal pulse for a reduction of a distal radius fracture, then you can block it in the middle of the forearm. This would only be useful if you wanted to cover the entire skin as well in the radial. So I won't go into too much detail with the radial nerve. Median nerve block, very easy. It's in the mid shaft or in the middle of the forearm between flexor digitorum profundus and superficialis. Very easy to see and to block it there.
Then the ulnar nerve as well. Remember, the higher up you would lose some function. If you go lower down, further distal, then you would have sparing. If you do it from midway to distal, you would still have very good flexor and extension functions as well. Then the wrist block is a fantastic block to do because you have very little, if any, muscle problems. We specifically use this for patients undergoing hand surgery where you need to check tensions and make sure that the patients are still able to open, close, and use their hands. So this is a very useful block, especially if you want complete motor sparing of the hand. The wrist block, what you would need to do is block the median nerve at the palmar crease area here, and then also the ulnar nerve as it goes to the canal of Guyane, right next to the ulnar artery on the ulnar itself. So you would put your needle in on the ulnar side, right next to the artery, onto the bone, pull back a millimeter and inject your local anesthetic. For the median nerve, you would feel for your flexor carpi radialis and the palmaris longus, and it is in between those two tendons that you would inject towards the side of the hand until you reach bone, pull back a millimeter and inject 3 to 5 cc's. The radial compartment is only skin, but for that you would just make a skin wheel over the pulse in this area. And then you would also need to do that for the ulnar compartment, because the ulnar nerve would have already given off some skin nerves as well, or contributions at this level. So just make a skin wheel halfway around the pulse here and halfway around the pulse there, and you would have completely blocked the entire hand. And this is just to illustrate that. So here we have our median nerve. You would go in between flexor carpi radialis and palmaris longus, in between those until you hit bone, pull back a millimeter and inject your local anesthetic. Here you see our ulnar artery, flexor carpi ulnaris, the ulnar bone as well. You would go in there until you hit bone, pull back a millimeter and inject your local anesthetic. Then you would, in this area here, need to inject a skin wheel for the ulnar compartment, and then the lateral part for the radial nerve compartment. You would make a skin wheel there. Good. When looking at the erector spinae plane block, we are looking for the transverse process, and we go onto the transverse process and then put our local anesthetic below the erector spinae muscle group. What then happens is it spreads anteriorly towards the dorsal ramus to block the nerves there. So this is a block by proxy. It's not specifically aimed at a nerve, and that's what makes this very suitable for especially rib fractures, trauma to the thorax, where you need to put in drains. You can either use this, or you can use an intercostal nerve block. When we see our erector spinae plane block, we're looking for our transverse process below the erector spinae muscle. You just go onto the transverse process itself and give your volume of local anesthetic. Now this should be a larger volume, about 20 cc's at least, of 0.2% of local anesthetic, and this would
cover sufficiently most of the posterior and lateral compartments to the thorax. Here we see our transverse process, the erector spinae nerve group, and then you would just go onto the transverse process. Remember that it is about 2.5 centimeters lateral from your midline. That's where you start. Now, lower down, we're looking at hip. So if we wanted to cover or cause analgesia to the hip joint itself for hip fractures and proximal femur fractures, what we need to do is a PENG block, a pericapsular nerve group block, and that's very easy to do. Where you would do a femoral nerve block, there is our femoral nerve. This is our anterior inferior iliac spine and the iliopubic eminence. We see our psoas, our iliopsoas muscle, so this is the iliacus, and over there is our psoas muscle tendon. And what we do is we put local anesthetic deep to the psoas tendon in the area of the iliopubic eminence, between the pubic ramus here and the tendon, and that's about 15 to 20 cc's. It will cover your femoral obturator and accessory obturator contributors to the hip joint. They are mostly nociceptive mechanoreceptors, but not any motor functions. So you would lose no motor functions. We do this for patients who need to mobilize on day 0 after hip replacement. So this is a very easy block to do and with no motor. Here we can see the iliac spine, the needle going below the psoas tendon on the iliopubic eminence, and then we fill up that space with our local anesthetic. Then with the knee, now there's several things to keep in mind. We will discuss the adductor canal block, we will discuss the genicular nerves, and we will discuss the posterior component with the IPAC. So just looking at supplying the knee, as you can see, it is a massive amount of them, but split into several groups. So there's the nerve to vastus lateralis, vastus intermedius, and vastus medialis, as well as the genicular nerves, whether it be superior lateral, medial, inferior lateral, or medial components that supply the knee capsule and joint itself. Lastly, the saphenous nerve from here. When going to this schematic, it's just the nerves involved in supplying that part of the joint. Now, to block the compartment, we have contributors from the tibial nerve, the posterior obturator nerve, and then the common peroneal nerve as well. All these components can be blocked by one block, the IPAC, and it is the IPAC that is done at a higher level than the condyle, so you have to do higher than the condyle, but we'll go into that just in more detail now. Adductor canal block can also be done, and this is specifically useful for knee trauma, whether it be patellar dislocations, patellar fractures, or any form of knee component. So what we're looking for is our sartorius muscle, our adductor longus muscle. As soon as the adductor longus disappears, we would see our vasoadductor membrane, and in there is the saphenous nerve. And to do your adductor canal is mostly just a saphenous nerve block. Sometimes you get a component to
the nerve to vastus medialis, but it's only the distal component to it, so you wouldn't lose much motor function, and you would cover most of the patella and the infrapatellar area down towards the ankle. The adductor canal, as I said, we are looking for the saphenous nerve. This is the sartorius muscle, the femoral artery, the vein as well. This is the adductor longus muscle. As soon as this disappears, you know that this is the adductor canal proper. And if you scan further distal and get it at its most distal component before the artery starts dipping deep, because remember that this component, the femoral artery, dips deep and becomes the popliteal artery. If you inject it at that level, the most distal part where you can still see the artery, then if you gave a large enough volume, it would spread posterior as well. So you would cover both the anterior and posterior compartments without causing any motor effect. This is just to show the saphenous nerve in our adductor canal. Genicular nerves, very easy to do. The genicular nerves supply the bony components to the knee, whether it be superior medial, or so is exactly the same pictures. We would just look for the genicular arteries as we see the slope of the femur. So that's what you're looking for. You're looking for where the femur starts sloping towards the condyles. And then we find the genicular arteries, inject from proximal to distal, and inject 3 to 5 cc's close to the artery, and you've blocked them. And you can do that to all the components. The only thing to keep in mind is if you're doing the lateral, inferior lateral genicular nerve, it is very close to the fibular nerve or peroneal nerve, so you can cause a drop foot if you did not inject this very well. Then nerve to vastus intermedius. This is also an important component to knee pain. And to the condyle itself, very easy to do. You visualize the femur transversely and inject just below the vastus intermedius muscle and the femur, 3 to 5 cc's of that. Then the IPAC block, also very well known. Remember I told you that there is the component on the condyles and above the condyles. You need to block above the condyles should you want to cover the cruciate ligaments that is in the knee joint itself. So any cruciate ligament tears, this can be managed very well with an IPAC type block. The IPAC block, of course, you have to visualize the femur and the popliteal artery, because the IPAC is the interspace between the popliteal artery and the capsule of the knee. So you would inject from medial, usually between the femur and the artery itself, and make a wall of local anesthetic with 10 to 15 cc's of local anesthetic here. Just remember not to go too deep and not past the vascular structures. Why? Because there is a continuation of the space with the popliteal nerves, the tibial nerve and the common peroneal nerves. So you can have spillage of your local anesthetic around there, and that would cause weakness and a drop foot. And this is what you want. You want deposition of your local anesthetic between the vascular components and the femur itself. Lastly, the ankle block. This is for most types of foot injuries. Very easy to do. Do not need an ultrasound. Very easy to do with an ultrasound. And it blocks
all the bony components, muscle and it's the intrinsic muscles of the foot and the overlying. There are 5 nerves to keep in mind. So firstly, there is the saphenous nerve, which is only a sensory component to the medial side over the medial condyle and up onto the medial side of the foot. Then there is the deep peroneal nerve that covers this area of the skin and also the muscle component of the feet. There, the superficial peroneal that covers the skin in this area. The sural nerve, which covers skin on the lateral side of the foot, as well as the tibial nerve, which has a motor component, but patients can walk easily despite it being blocked, and also the bony components to the foot. Here we see them. This is the posterior tibial. It's posterior to the medial malleolus, where you can feel the posterior tibial artery. In this area, you inject towards the big toe until you hit bone, which is the tibia. You pull back about 1 millimeter and then inject 5 to 8 cc's of local anesthetic. Deep peroneal, you'll feel for the anterior tibial artery and then just go onto the bone there and inject your 3 to 5 cc's of local anesthetic there. The sural nerve, usually a little bit higher than this picture, but you do a wheel above the lateral malleolus. So go from posterior to the lateral malleolus, usually 2 to 3 centimeters proximal to it, and then make a skin wheel over that area. Then the superficial peroneal nerve, you would combine that with the deep peroneal nerve, so you would just come out with your needle and in a fan-like area just inject underneath the skin, make a skin wheel over this area with your local anesthetic for the superficial peroneal nerve, because it is already split into its small dermal branches. Then the saphenous nerve, lastly, follows the saphenous vein, and you will inject a skin wheel over the medial side, 3 to 4 cc's of local anesthetic, about 2 to 3 finger breadths above the medial malleolus in this area, and then you have blocked the entire foot. Most foot surgeries can be done under this block alone. I hope that you have an idea or a better idea which blocks are very useful. All of these blocks that I have mentioned are easy to do, and they are all motor sparing type blocks. The only ones to keep in mind is the suprascapular nerve and the axillary nerves that will cause some weakness. The adductor canal, if you do it too proximally, then you would have weakness to vastus medialis, and then if you caused spillage in the IPAC, then you would have a dropped foot. All the others are motor sparing, and that would mean that your patients could still mobilize and would still be able to follow specific functions and be fully mobile to continue their tasks without too much pain. As I explained, most of these can also be used for basic and sometimes even to advanced surgical procedures that can be done with these blocks alone. The patients can then also mobilize away or be transported immediately without ill effects.
I hope this has helped you, and for any more information, feel free to contact me. Добрий день, шановні колеги. Вітаю фанатів регіональної анестезії. Дякую Андрію Миколаївичу за запрошення. Пропоную поговорити про нову затверджену номенклатуру блоків тулуба. Цих блоків останнім часом стало дуже багато, тому виникла така потреба навести лад, розібратися, особливо тим, як ми їх будемо називати, тому що ми вже припинили розуміти одне одного. І ось експертна група з 60 експертів з різних континентів за ініціативою АСРА і ЕСРА зробили цю величезну роботу, результати якої було опубліковано в минулому році. В цю групу входили як практичні анестезіологи, які мають досвід виконання цих блоків тулуба, також науковці, і дуже цінно, що там були ще експерти з прикладної анатомії. Окремо проводили таке опитування за методикою Делфі 3 раунди, окремо по назві блоків і окремо по анатомічному описанню. Ну, от в результаті такої величезної роботи ця група експертна затвердили 3 групи блоків тулуба. Це блоки черевної стінки, параспінальні блоки і блоки грудної стінки. Тут наведені блоки черевної стінки. В першій колонці ви бачите ті назви блоків, які розглядалися, які зустрічалися в літературі. Ну, практично всі вони знайшли затвердження фінальне, і багато з них пооб'єднували і затверджено з цієї групи абдомінальних блоків черевної стінки 10 блоків. Деякі речі тут можете бачити, наприклад, от задній таб-блок, там, де вона робилась через трикутник петита, вона увійшла в групу латерального QL-блоку. Це група параспінальних блоків. Тут затверджено на сьогодні 4 блоки. Цю групу можна назвати, ну, практично, мабуть, раніше така назва була паравертебральна блокада і його сурогати. Практично блокуються нерви на виходи з спінального каналу. І ви тут можете бачити, що багато блоків з цієї групи, які розглядалися, поки що не знайшли певного консенсусу і поки що не затверджено. Експерти продовжують працювати над ними. І тут багато блоків, які ще не затверджені, в основному на шийному рівні і на люмбальному рівні. Ну, тут ви бачите паравертебральну блокаду, ESP, ретроламінарний блок і такий блок Intertransverse Process блок. Група блоків грудної стінки, тут затверджено 6 назв на сьогодні. Дуже легко для запам'ятовування. Це 2 види: глибокий і поверхневий сабблок, serratus anterior plane блок, 2 види: поверхневий і глибокий піп-блок, parasternal intercostal plane блок, і interpectoral і pectoserratus блок. Ну, практично всі блоки, які розглядалися, їх було теж досить багато, вони увійшли оці 6 блоків. Давайте пройдемося по анатомічної дескрипції цих блоків. Тут наведені блоки черевної стінки. Під номером 1 ви бачите ректус-шиц блок. Дуже високий, практично 100% консенсус отримав. Місце введення анестетика – це між 2 шарами фасції на задній поверхні мускулус ректус абдомініс. Далі ілія інгвіналіс, ілія гіпогастрик нерв блок. Той блок, який раніше практично називали гернія блок. Ці 2 нерви, вони блокуються між внутрішнім косим і поперечним м'язом живота,
нижньому латеральному квадранті черевної стінки. Наступний це TAP-блок, Transversus Abdominis Plane блок. Введення місцевого анестетика між внутрішнім косим і поперечним м'язом живота буде називатися ТАП, але окремо вони затвердили ще субкостальний ТАП, коли це робиться в підреберній ділянці, і блокаду, яка робиться по середньоаксилярній лінії, середньоаксилярний ТАП, от під номером 4 ви бачите. І також 3 види QL-блоків. По відношенню до мускулюс квадратус люмборум, якщо анестетик вводиться на латеральній поверхні цього м'язу, між ним і трансверсус абдомінус масл, то буде називатися латеральний QL під номером 7. На передній поверхні квадратус люмборум, між ним і псоус майер, це буде називатися передній QL. І на задній поверхні, задній QL, коли анестетик вводиться між квадратус люмбором і групою м'язів, яка називається ректор спіна. І тут поруч з латеральним QL, дуже близько до нього, під номером 9, ви можете бачити оцей блок Transversalis Fascia Plane блок. Щоб так доступно пояснити, що це за блок, він не дуже у нас популярний. Давайте згадаємо ректус шиць блок. Ці дві фаси на задній поверхні прямого м'язу живота. Якщо прослідкувати оці фаси до задньої поверхні, там, де трансверсус абдомінис закінчується, практично на внутрішній поверхні цього м'яза, дуже близько до латеральної поверхні QL, квадратус люмборум, вводиться місцевий анестетик між двома фасціями. І це буде називатися Transversalis Fascia Plane блок. Мабуть, варто нам орієнтуватися поки що на англомовні назви цих блоків, тому що перекладу на українське поки що адекватної немає. Деякі речі можна, звичайно, самому перекласти, але все ж таки, щоб ми розуміли одне одного, краще орієнтуватися на англомовні назви. Тут наведена група параспінальних блоків і грудної стінки. Давайте почнемо з параспінальної. От 4 блока з цієї групи. Під номером 11 ви бачите паравертебральну блокаду. На грудному рівні анестетик вводиться між парієтальною плеврою і лігаментом костотрансверсом. Під номером 12 ви бачите блок, який називається Intertransverse Process блок. З назви зрозуміло, що анестетик вводиться між поперечними відростками хребців, між м'язами, між реберними. І тут же ви бачите під номером 14 ретроламінарний блок, теж не дуже модний у нас в Україні. Від назви зрозуміло, що анестетик вводиться на задній поверхні ламіна, пластинок хребців, між пластинкою і групою м'язів еректор спіни. І латеральніше від нього під номером 13 улюблений всіми вами ESP-блок, еректор спіна плейн блок, коли анестетик вводиться на задній поверхні поперечного відростка хребців і під групою м'язів еректор спіна. І блоки грудної стінки. Тут же ще під номером 10 ви бачите ромбоїд інтеркостал плейн блок, там, де анестетик вводиться між мускулюс ромбоїдеус майор, і між ним і практично сератус антеріор. Це анатомічно виходить медіальна сторона кута лопатки, там оце точка аускультації, що його називають, не дуже модний у нас блок. Чому воно стоїть тут в групі грудних, хоча вона блокує передню черевну стінку, анатомічно вона проводиться, виконується на грудному рівні. І перейдемо до групи блоків грудної стінки. 2 вида сабблоки по відношенню мускулюс сератус антеріор. На лівій стороні ви бачите назви цих м'язів, а тут цифрами наведені місця введення анестетика.
От 15 на зовнішній поверхні мускулюс сератус антеріор, між ним і латіссимус дорзі, коли вводиться місцевий анестетик, то буде поверхневий сабблок. Сератус антеріор плейн блок. Якщо під сератус антеріор, між ним і зовнішнім міжреберним м'язом під номером 16, то буде глибокий сабблок. І два види піп-блоків. Це по відношенню до внутрішнього міжреберного м'язу, там, де воно прикріплюється до груднини по парастернальній лінії. Якщо над цим м'язом, між ним і пектораліс майор під номером 17, то буде поверхневий піп-блок, parasternal intercostal plane. І якщо під ним і оцей м'яз, який називається трансверсус торацик масл, це практично продовження intercostal innermost intercostal muscle, от під номером 18 ви бачите, то буде глибокий піп-блок. І останні два блоки із групи грудних блоків – це те, що ми раніше називали PEX-1 і PEX-2. Експертна група поміняли назви цих блоків, на мою думку, дуже вдало їх поміняли. От під номером 19 ви бачите блок, який буде називатися тепер Interpectoral Plane Block. Ну, на українській, можливо, можна перекласти міжпекторальний. Це те, що називали PEX-1, тобто між пектораліс майор і мінор. Ну, тому зрозуміла логічна назва міжпекторальний. І пектосератус під номером 20, ну, те, що називали PEX-2, міжпектораліс мінор і сератус антеріор. Тут ви бачите рівень консенсусу по назві блоків і по анатомічному описанню блоків. От 10 блоків черевної стінки, 4 блоки параспінальної групи і 6 блоків грудної стінки. Тут наведені блоки, по яких все ще немає консенсусу, але експертна група продовжує над ними працювати. Ну і підсумовуючи роботу цієї групи, можна сказати, що вони зробили величезну роботу, тому що зменшили кількість назв регіонарних блоків тулуба з 77 до 20. При цьому треба пам'ятати, що анатомічне описання відображає місце знаходження кінчика голки, місце введення місцевого анестетика, і вона не враховує траєкторію голки, не враховує сегментарний рівень. Експертна група рекомендує використовувати ці затверджені назви регіонарних блоків тулуба в клінічній практиці, навчальному процесі, а також наукових дослідженнях. І вони обіцяють незабаром взятися за блоки на кінцівках і планують переглядати номенклатуру блоків кожні 5-10 років. Дякую вам за увагу, вдалих вам блоків і щасливого різдва! Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги презентація присвячена використанням регіонарних методик знеболення під час виконання трансплантації. Перед початком доповіді я хотів би звернути вашу увагу на відсутність будь-якого конфлікту інтересів, пов'язаних з інформацією, що буде надаватися під час презентації. Почати я хочу, задавши одне запитання, чи взагалі є необхідним використання регіонарних методик знеболення? Картинка з восьминогом тут символізує роботу анестезіолога, яка є багатозадачною навіть без використання регіонарних методик знеболення. Так чи треба додавати ще одну щупальцю? І відповіддю можуть стати дослідження, які представлені на даному слайді, що вказують на те, що використання мультимодального підходу до анестезичного забезпечення дозволяє отримати кращий результат під час надання медичної допомоги. На даному слайді представлені патологічні зміни, які відбуваються під час виникнення гострого больового синдрому. Гострий біль має негативний вплив на всі органи та системи та погіршує прогнози пацієнта на одужання, збільшуючи частоту виникнення ускладнень в ранньому та віддаленому післяопераційному періоді. І саме використання регіонарних методик знеболення зменшує частоти виникнення та важкість перебігу цих ускладнень, а також зменшує частоту виникнення хронічного больового синдрому.
Ризик, обумовлений важкістю станів пацієнтів, що потребують трансплантації різних органів, вимагає знаходження альтернативних методик блокад нервових волокон. Доцільність використання регіонарних методик знеболення відмічення в протоколі, що направлені на покращення одужання пацієнта після трансплантації нирок. Основними перевагами даних методик знеболення є можливість ранньої активізації пацієнтів після оперативного втручання. На доступних слайдах будуть представлені варіанти регіонарних методик знеболення, що можуть бути виконані під час або після виконання трансплантації нирки. Основними недоліками всіх міжфасціальних блокад є певна складність в подовженому знеболенні з допомогою цих методик, що обумовлено відсутністю надійної фіксації катетера в разі виконання катетеризації, що в свою чергу може призводити до міграції катетера та відсутності адекватного ефекту знеболення. Також недоліком поверхневих міжфасціальних блокад є відсутність вісцерального компоненту знеболення. Можливим є також використання нейроаксіальних методик знеболення. Стосовно рівня та якості знеболення – це найкращий варіант регіонарного знеболення. Але розлади коагуляційного каскаду, що характерні для пацієнтів, що потребують трансплантації органів, роблять дані методики знеболення достатньо небезпечними. Одним з альтернативних варіантів нейроаксіальних методів знеболення може виступати тип блокади, так званий Erector Spine Plane Block, який є співставним за рівнем знеболення з епідуральною анестезією, але при виконанні даного блоку відсутні ризики, характерні для нейроаксіальних блокад. Основним недоліком даного методики знеболення на поперековому рівні або на нижніх відділах грудного відділу позвонка є міграція катетера або складності катетеризації простора, який сформований місцевим анестетиком, який вводиться з метою знеболення. Печінкова недостатність обумовлена дуже важкими розладами гемостазу та коагулопатії та кардіоміопатії, що обумовлено основним захворюванням. Про це треба пам'ятати під час використання нейроаксіальних методик знеболення. І використання саме таких методів знеболення стає дуже великим викликом для кожного анестезіолога, хто намагається це робити. Переваги та недоліки регіонарних методик представлені на даному слайді. Вони такі ж самі, як і для регіонарних методик знеболення, що можуть бути використані під час трансплантації нирки. Епідуральна анестезія є, знову ж таки, найкращим варіантом знеболення з точки зору якості знеболення, але прагнення пошуку найкращих результатів лікування пацієнта призводить до пошуку можливості використання інших регіонарних методик знеболення, а не нейроаксіального методу знеболення. Епідуральна анестезія є найкращим варіантом регіонарного знеболення. Основною проблемою епідуральної анестезії є наявність коагулопатії, і на даному слайді представлені дані дослідження, метою якого було встановити критерії можливості виконання епідуральної анестезії. І в цьому дослідженні було показано, що використання тромбоеластометрії може бути розглянуто як методика діагностики безпечності встановлення та видалення епідурального катетера. Знову ж таки, використання ЕСП також може бути альтернативою нейроаксіальних методів знеболення. Переваги та недоліки залишаються незмінними. Більш вираженою є проблема мозаїчності знеболення, що пов'язана з особливістю хірургічного доступу та структурою м'язового каркасу на рівні виконання блоку. Ще на даному слайді представлені дані ще незакінченого багатоцентрового дослідження. Мета цього дослідження є саме вивчення адекватності можливості знеболення з використанням ЕСП-блоку під час трансплантації печінки. Маємо надію, що після закінчення цього дослідження ми отримаємо більш точні рекомендації щодо використання регіонарних методик знеболення під час трансплантації печінки.
Трансплантація підшлункової залози є малорозповсюдженою процедурою, що пов'язана з дуже жорсткими критеріями до стану донора та функції донорського графта. Високий ризик тромбозів донорського органу вимагає використання антикоагулянтів та дезагрегантів під час операції та в ранньому післяопераційному періоді, що робить дуже небезпечним використання нейроаксіальних методик знеболення. Регіонарні методики можуть бути частковою альтернативою вищевказаних методик. Епідуральна анестезія на грудному рівні є найбільш всеохоплюючим видом регіонарної анестезії під час втручання грудної клітині. Використання цієї методики призводить до покращення якості життя пацієнтів в ранньому та віддаленому післяопераційному періоді, хоча і не впливає на післяопераційну летальність. Але доцільність використання даних методик знеболення вказали на високий ризик виникнення епідуральних гематом, що є дуже важким і дуже небезпечним ускладненням після нейроаксіальних блокад. Тому є дуже великим запитанням доцільність використання саме цих методик знеболення. Особливості іннервації грудної клітини створюють певні складності під час вибору методик регіонарної анестезії. На жаль, відсутність єдиного типу блоку, що дозволить в повному обсязі забезпечити знеболення під час кардіохірургічних втручань та трансплантації серця. Але доцільним є використання регіонарних методик знеболення. Доцільність використання регіонарних методик знеболення показані в багатьох дослідженнях, хоча залишаються запитання стосовно конкретної методики блокади та дозування місцевого анестетика. Найбільш перспективними виглядають ESP-блок, PEX-1-2 блоки та достатньо новий півблок, це Pectoral Intercostal Fast Cell блок, які можуть використовуватися з метою знеболення в післяопераційному та інтраопераційному періоді. ESP-блок на рівні Т4-Т5 є більш простим в виконанні, ніж грудна епідуральна анестезія, і його основною перевагою є співставимість за анестетичним ефектом та легкість виконання. Трансплантація легені є достатньо новою галуззю для української трансплантації. За даними літературного обзору, золотим стандартом під час трансплантації легені залишається епідуральна анестезія на грудному відділі. Використання епідуральної анестезії обумовлено високою частотою виникнення хронічного больового синдрому, а використання даної методики дозволяє знизити частоту виникнення цього синдрому, його вираженості та тривалості цього больового синдрому. І пошук альтернативних методик знеболення, пошук альтернативних методик регіонарної анестезії досі продовжений. Нема єдиного консенсусу стосовно використання регіонарних методик, які самі методики, які дозування, на якому рівні можуть використані під час трансплантації легень. Тож, дякую за увагу.